Мої люди, я вас дуже радий вітати на нашому сьогоднішньому уроці. Наш курс «Щасливі цеглинки Лего». І сьогодні ми з вами попрацюємо. Саме так вчитель 35-ї школи Кам'янського Андрій Олійник розпочинає свій урок для маленьких школярів. «Щасливі цеглинки» – так він назвав один зі своїх курсів викладання за допомогою звичайного конструктора Лего. Педагог поєднує, здавалося б, несумісне, наприклад, природознавство, математику і українську мову. Кожна цеглинка або певна частина мови, або одиниці, десятки, сотні. Дітям цікаво і зрозуміло, тому уроки дітям в радість. Сам же ж педагог зізнається, викладання було його мрією. Все вийшло. Я щасливий. Кожен мій урок починається з посмішки, з гарних усмішок дітей, переповнюють неймовірні емоції. Я живу цією роботою. Головне, каже педагог, знайти правильний підхід до кожної дитини. Не всім бути математиками, не всім бути філологами. Головне, щоб дитина у стінах класу та школи почувала себе безпечно та щасливо. Мені не складно з ними погратись під час уроку. Мені не складно їх погладити по голівці, потіскати за щічки. Мені це дуже допомагає. На своїх уроках вчитель активно використовує сучасні гаджети, зокрема, виконує з учнями вправи на інтерактивній дошці. Крім того, Андрій Олійник вигадав для своїх маленьких учнів анімаційні хвилинки. На них дітлахи можуть розім'ятися та навіть потанцювати. А на карантині педагог записував та викладав на YouTube-каналі цікаві дистанційні уроки. Його учні від таких оригінальних занять у захваті. Мені подобається, як показують нам все на лекційній дошці. І хорошо, коли він з нами грається. На перемені він почти нас не ругає. Мені дуже подобаються п'ятихвилинки наші. Чому? Ну, тому що від них, наприклад, на контрольних можна розм'янити пальці. Просто від ручок інколи болить. І можна взагалі повеселитися. Це як дополнительна перерва. Від педагога-новатора в захваті і батьки учнів. Мені дуже подобається, що працюють вони чи в парах, чи групами, або поодинці відповідають. Знов таки, діти дуже відкриті і вони не бояться. Вони сміливо піднімають ручку і відповідають. Андрій Олійник викладає лише 3 роки, причому працює педагогом у школі, в якій колись сам навчався. Деякі колеги-вчителі пам'ятають його ще маленьким бешкетником і не можуть натішитися його нинішніми досягненнями та працелюбністю. Ми бували на відкритих уроках і бачимо, як діти його сприймають. Чи можна так сказати, це для мене, можливо, молодий Сухомлинський, який бачає у собі в майбутньому великі-великі такі перспективи як педагога. Він школою живе прям. Цьогоріч викладач Кам'янської школи Андрій Олійник взяв участь у конкурсі Global Teacher Prize Ukraine 2020 і одразу потрапив до топ-10 кращих педагогів України. Тепер на фіналістів чекає боротьба за перше місце. У департаменті з гуманітарних питань Кам'янської міськради кажуть, вболівають за вчителя-новатора всім містом. Я думаю, що це людина, якої є майбутнє в освіті. Небайдужий, творчий дуже, креативний і не стоїть на місці. Мабуть, живе за принципом «дорогу одолієте душі». Тому ми йому бажаємо успіхів. Переможця конкурсу оголосять вже 3 жовтня. Він отримає приз 250 тисяч гривень та поїздку на Global Education and Skills Forum – міжнародний освітній форум у Лондоні. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».